присутні, хочу запевнити керівництво штабу та населення, що підрозділи Головного управління ДСНС України в Полтавській області готові до виконання дій за призначенням. Особовий склад знаходиться переведений на посилений режим несення служби, відізваний з відпусток. Техніка знаходиться в працездатному стані, пункти обігріву перевірені, також підготовлені, тому ми готові до виконання дій за призначенням.